екологічна катастрофа на Київщині, чорний дим та пилові бурі. Невеличке місто Українка, що під Києвом, знову потерпає від викидів Трипільської ТЕС. Жителі міста регулярно скаржаться на чорний дим, який йде з місцевої теплоелектростанції. Вже неодноразово вони звертались до контролюючих органів. Які загрози несе в собі чорний дим, який постійно фіксують місцеві, і чи є альтернатива тепловій енергетиці в Україні, дивіться в сюжеті. Вугільні ТЕС в Україні – найбільші забруднювачі повітря в Європі. Роблять це більше за країни ЄС, Туреччину і Західні Балкани разом взяті. Позаду мене Трипільська ТЕС – одна із 10 головних забруднювачів в Україні і перша на Київщині. Місцеві жителі Українки вже звично називають її другим Чорнобилем. Чорний дим. Звісно, є чорний дим. Він достає до Плютів, до Рудиків, до Козина. Так жителі Українки коментують діяльність свого сусіда – Трипільської ТЕС. Турбує тільки дим, що дітки дихають. Кажуть, чорний дим періодично доставляє містянам дискомфорт. Зимою, коли ходиш, зараз не видно, а зимою сніг чорний. Це Олена. Історія цієї жінки справді вражає. Я тільки що з папою з інституту рака, стільки там людей із цього, із цієї сторони. Жінка розповідає, у її старенького батька діагностували рак. І чи не головною причиною страшного захворювання називає забруднене повітря, яким щодня дихали легені її тата. Воно все з цим зв'язано, а як же? Він не курив, він не пив, він ніколи нічим не займався таким, щоб воно могло йому спровокувати. Це ж не тільки в нього, по селу стільки людей. В Державній екоінспекції підтверджують, регулярно отримують десятки скарг на роботу станції. Двічі мали проводити перевірки, утім на станцію їх не одразу пустили. Було заплановано перевірку Державної екологічної інспекції 7 квітня і нещодавно, 21 червня цього року, мала відбутися позапланова перевірка по скаргам фізичних осіб. На Трипільській ТЕС звинувачення інспекції відкидають. Кажуть, мали всі підстави відмовити. Мовляв, закон забороняє проводити позапланову перевірку, якщо її вже проводили. Станція, запевняють, нічого не порушує, а чорний дим з труби – явище тимчасове і особливої загрози не несе. Не можуть наносити якоїсь великої шкоди. Просто апріорі, бо нема чим. Зараз станція, кажуть, працює на 7% потужності. Спочатку запалюється мазут, потім запалюється газ, а потім набираються параметри необхідні, включається корпус до турбіни, підключається, а потім переводиться на вугільну пилу. І от той момент, коли запалюється мазут, да, може йти там 3-4 хвилини дим. А от еколог і експерт із навколишнього середовища Сергій Волков певен, чорний дим із ТЕС не такий безпечний. Спалювання вугілля, насамперед страждають легені. Недопалене вугілля у вигляді такого пилу, як скло маленьке, нарізає поверхню легені альвеолі. І туди потрапляють, наскільки легше потрапляють різні інфекційні захворювання. І вода, і питна, і підземні води, вони так само страждають від такого монстра. Сергій Волков згадує, коли сам очолював Держекоінспекцію, рік тому до Трипільської ТЕС теж була низка питань. Від зоовідвалу, який накопичується і не рекультивується. І, відповідно, були питання по дозволах на викиди в атмосферне повітря. 5 липня Держекоінспекція таки почала перевірку Трипільської ТЕС. Про це на своїй сторінці Фейсбук повідомив голова відомства Андрій Мальований. За його словами, перевірка триватиме до 16 липня. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.